Харківська музична театральна бібліотека презентує огляд реквієм, присвячений українській піаністці та педагогу Тетяні Борисівні Веркіній. 4 липня 2022 року пішла з життя почесна харків'янка, музикантка, громадська діячка, ректор Харківського національного університету мистецтв у 2003-2020 роках Тетяна Веркіна. Їй було 75 років. Про смерть Тетяни Веркіної повідомили у прес-службі Харківської міськради та на сторінках Національного університету мистецтв. З відходом таких людей у мистецькому житті Харкова завершується певна епоха. Тетяна Борисівна виховала сотні талановитих музикантів. Тому можна цілком впевнено сказати, що вона стояла біля зародження сучасного українського мистецтва. Ми всі пам'ятаємо її фестиваль Харківської асамблеї, її любов до того, чим вона займалась, і вміння відшукати таланти та дарувати світові прекрасне. Тому давайте згадаємо разом, якою ж вона була. Тетяна Веркіна народилась 18 вересня 1946 року у Харкові. Вона була донькою харківського вченого фізика, академіка, засновника та директора фізико-технічного інституту низьких температур Бориса Веркіна. У 1964 році Тетяна Веркіна закінчила Харківську середню спеціальну музичну школу-інтернат по класу Ніни Голдінгер. Викладачка Веркіної була також досить цікавої родини. Її батько був відомим у Харкові рентгенологом-терапевтом у 20-х роках ХХ століття, і як зараз встановлена істориками саме як пацієнт у 1916 році прибув так той самий Короленко Володимир Галактионович, чиє ім'я носить Харківська державна наукова бібліотека. Якщо згадати щоденник харківського педагога Єйхлера, то нам стає відомо про його першу зустріч з Короленком в Харкові, де вони сиділи і розмовляли в одному з садків. І, як виявляється, зараз мова йшлася про місцину на Приморській вулиці, тому що у будинку 23, що належав Фрейману, жив батько вчительки Тетяни Веркіної. Будинок примикав до саду комерційного клубу, в якому містився оперний театр. До речі, про архітектуру театральних будівель Харкова і інших міст України ви можете також побачити в рамках діяльності нашої бібліотеки. Слідкуйте за нашими матеріалами. Тетяна Борисівна Веркіна, дівчинка, дуже любила слухати такі історії і багато могла потім розповісти і сама з історії нашого міста. І тому в нагороду їй статус почесного громадянина Харкова вона носила з відповідальністю і душевним теплом. По закінченню музичної школи вона вступає до тодішнього інституту мистецтва імені Івана Петровича Котляревського до класу Захарченка. І у 69-му році успішно закінчила нашу консерваторію та отримала цікаву пропозицію як роботи, так і продовжити навчання. 1969 року вона починає викладати в Харківському інституті, університеті мистецтва імені Котляревського. З 1988 вже в якості доцента, з 1997 професора, а з 2003 як ректора. Була також завідувачкою кафедри спеціального фортепіано. Навіть будучи ректором університету, не припинила своєї педагогічної діяльності. Клас Тетяни Веркіної як викладача та багаторічного завідувача кафедри закінчила велика кількість талановитих піаністів. Лауреатів міжнародних і національних конкурсів, фестивалів, які зараз розвивають і прославляють національну фортепіанну школу як у Харкові, в Україні, так і далеко за її межами. Латвія, Німеччина, США, Швеція, Ізраїль, Голландія та інші країни. У 1976 році Тетяна Веркіна закінчила асистентуру стажування в Московській консерваторії під керівництвом Малініна. Одночасно з викладанням у консерваторії приймає пропозицію від свого першого місця навчання і паралельно викладає у Харківській спеціалізованій музичній школі-інтернаті. Попри всю зайнятість, концертує як піаністка та співачка, виступає і соло, і в ансамблі, і з оркестром,
має фондові записи. Перше виконала твори низки українських композиторів Бібика, Золотухіна, друзів нашої бібліотеки Марка Кармінського, Тушкіна, Щепінського, інших. Багатьом запам'яталися її виконання романсів. Тож давайте почуємо її виконання. З 1991 року Тетяна Веркіна є ініціатором та художнім керівником Міжнародного музичного фестивалю, що з 1992 року проводиться під назвою Харківська асамблея. Вона мала членство Національної всеукраїнської музичної спілки. Як громадська діячка завжди мала свідому позицію і не боялася відстоювати свої принципи. Завдяки її цілеспрямованості як керівника університету мистецтва отримав статус національного, і внутрішнє та зовнішнє змінився на краще. На жаль, під час російської агресії і університет, і медична школа зазнали руйнування. Тетяна Веркіна не афішувала свою і меценатську діяльність. Вона була учасником громадської організації «Ротарі клубу». Завдяки цьому мала змогу стати співзасновником фонду підтримки молодих обдарувань у 1994 році та Шубертівського товариства в Харкові. Це вже у 1996 році. У 2004 році стає народною артисткою України, і давайте ще послухаємо її. Я не могу вас понять.
гони меня, в одни гонения, в одни раскаяния, волнения. Ты в день печали был мне дан. У 2006-2010 роках Тетяна Веркіна була депутаткою Харківської міськради. Також вона кандидат мистецтвознавства. У 2008 році захистила дисертацію на тему «Актуальна інтонація як виконавська проблема». З 2011 року вона є головою Ради ректорів вищих навчальних закладів культури та мистецтв України 3-4 рівнів акредитації. Також була постійним членом журі всеукраїнських та міжнародних конкурсів піаністів, зокрема в Швеції та Німеччині. Також була організатором та учасницею майстер-класів в Україні та за кордоном. Про неї багато писали у ЗМІ. Вона також писала теоретичні матеріали як науковець. І хотілося б згадати деякі матеріали, пов'язані з Тетяною Веркіною. Так, у 2016 році вийшла друга книга Тетяна Веркіна «Мистецтвом змінювати світ». У матеріалах збірки висвітлено різні грані особистості народної артистки України Тетяни Веркіної. Діяльність на посаді ректора, піаністки, педагога, музичного діяча, просвітника, засновника і художнього керівника міжнародного музичного фестивалю. А тут зібрано численні есе, спогади, роздуми її учнів, колег, друзів, інтерв'ю, бесіди, наукові статті та рецензії. Ця книжка адресована музикантам, професіоналам, а також усім, хто цікавиться питанням розвитку музичної культури та мистецтва в Харкові і в Україні на сучасному етапі. Додатком цього видання є диск з відеозаписами студійних та концертних виступів, телепередач за участі Тетяни Веркіної. До ювілею Тетяни Веркіної у серії «Золотий аудіофонд Харківського національного університету імені Івана Котляревського» вийшов диск «Виконавське мистецтво грає Тетяна Веркіна». У цьому зібранні прозвучать твори у її виконанні Бородянського, Людвіга ван Бетховена, Шуберта, Боулінга та інших. Про неї згадується у енциклопедичних виданнях, зокрема в Українській музичній енциклопедії та Енциклопедії сучасної України. До 90-річчя університету була підготовлена колективна монографія за редакцією Тетяни Веркіної. Є також багато збірок у фондах нашої бібліотеки, присвячених саме фестивалю Харківської асамблеї. Також Тетяна Веркіна нагороджена багатьма званнями та нагородами. Серед останніх – орден за заслуги другого ступеня. Але найбільша нагорода для митця – це любов поціновувачів та пам'ять учнів. Мені особисто пощастило отримати театрознавчу освіту за часів її ректорства. Вона залишилась в наших серцях як тонка, уважна до дрібниць людина, в якій мистецтво було невід'ємною частиною її життя. Тож пам'ятаємо. Дякую за увагу.